Із ними завжди блокнот і ручка. Вони першими дізнаються, що відбувається в країні. 6 червня – журналістів професійне свято. Очільник області Павло Кириленко привітав представників ЗМІ та побажав творчої наснаги. Від вашої об'єктивності, своєчасності, повірте, залежить і швидкість реформ, і сприйняття населенням, і взагалі населенням країни, ситуації, яка відбувається, і в цілому ви є не просто складовою нашого суспільства, ви є тим важелем, який при правильному застосуванні, знаєте, багато розумінь і думок людей направляє на той вірний шлях, який нас разом приведе до досягнення вагомого, правильного і єдиного результату. Зі святом вас! Улыбаємося!